Вітаю з вами телеканал «Відкритий», як завжди о цій порі новини. Гарного дня вам бажають Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка далі у випуску. Від ковід померли 838 людей. В Україні зафіксували новий максимум смертей за добу від початку пандемії. Попередній антирекорд – 833 смерті – був 9 листопада. Найвищий добовий приріст смертності зафіксували на Донеччині. Загалом в країні корону діагностували понад 16 300 українців. В антилідерах за кількістю інфікованих – столиця, Одеська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні нових недужих найбільше – 1635. Водночас лише на кілька десятків менше тих, хто подолав недугу – 1612 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Хоча нових інфікованих менше, проте в лікарнях області все ще великий відсоток важкохворих. Крім того, тим, хто перехворів у важкій формі, не уникнути ускладнень, наголошують медики. Людина, яка дуже важко перехворіла, особливо та, що пройшла реанімацію, повинна бути завжди на контакті з лікарем, тому що ризик одержати інфаркт або інсульт дуже високих. Частина пацієнтів, які вилікувалися у нас в ковідних відділеннях та реанімаціях, через 2-3-4 місяці, на жаль, попадають з нами з інсультами та з інфарктами. Це та ситуація, яка насторожує, і зараз треба в першу чергу давати увагу постковідному синдрому. У дії з'явився сертифікат про одужання після коронавірусу. Згенерувати документ можна не раніше, ніж на 15 день після того, як лікар внесе до електронної системи охорони здоров'я відповідні дані. У додатку відображаються два сертифікати про одужання – внутрішній і міжнародний. У внутрішньому – фото, прізвище, ім'я по батькові перехворілого, дата народження, термін дії та номер сертифіката. Він дійсний 90 днів. Протягом року можна згенерувати не більше двох сертифікатів про одужання. Нехтують масками та конфліктують із поліціянтами, які роблять зауваження. Так, зазвичай, проходять рейди у Дніпрі, які проводять поліція та Держпродспоживслужба. І сотні діалогів, майже половина на підвищених тонах. Дискусії інколи навіть продовжуються у райвідділах. Наш Олександр Тущенко приєднався до рейдової групи, що бачив далі. А де це написано? Закон України про національну поліцію. А що там ще написано? Я не зобов'язаний вам відповідати на всі ваші запитання. Можна не виступити, правильно? Чоловіка везуть до райвідділу поліції. Історія не кримінальна. Відмовився надягати маску та пред'явити документи. Година до цього. Представник торгувального центру прохає чоловіка надягти маску. Чим це обозначено? Постанова Кабінету міністрів. А, постанова Кабінету. Ви знаєте, що є закон, який постанова Кабінету міністрів, це закон, який, вірно, постанова протирічить основним законам України. Далі підходить поліціянт, який саме був у рейді по цьому магазину. І конфлікт розростається на очах. Чоловік в формі поліції, як він пред'являється без удостоверення, завершає беззаконні дії. Таких конфліктів за день у одного правоохоронця не менше десятка. Переважно люди нехтують захисними масками. Ви знаходитесь у будівлі без засобів індивідуального захисту. Чому так сталося? Це сталося тому, що я привитий, сертифікату 3 дні. Я ходжу, так, звичайно, я ходжу без захисту, індивідуального захисту. Те, що ви зробили щеплення, це добре, але сертифікат про зроблене щеплення не дає вам змогу перебувати без засобів індивідуального захисту. А де про це зазначено? У якому документі? Це зазначено в постанові Кабінету міністрів України номер 1236. Ведуть роз'яснювальну роботу з покупцями не лише представники рейдових груп. Слідкує за дотриманням карантинних норм і адміністрація ТРЦ. З покупцями, що не носять маски, розмовляють, але кажуть, це практично не допомагає. Прийшла я, наприклад, да, зробила зауваження. Поки я туди прийшла, чоловік вже зняв маску. На вході, ну, на жаль, це не контролюється. Періодично ми ходимо по залу. Слова колеги підтверджує представник іншого гіпермаркету. Достукатись до свідомості покупців інколи неможливо.
багато різних буває конфліктних ситуацій. Буває. Але те, що ми процентів 90 людей, які не мають торгові сертифікати, відповідно, не заходять в зал, це я можу теж гарантувати. За 100% ні, тому що є, маю, ви не маєте права, ось у мене є, я більше вам не покажу на відстані. Ну, ви ж розумієте, що далі драться ніхто ж не буде. Зазвичай рейди проводять поліціянти разом з представниками Держпродспоживслужби та профільного управління облдержадміністрації. Перевіряють не лише покупців, а й працівників закладів. Міряється температурне режим сотрудників два рази в дні. Не менш важливо, чи є у працівників сертифікати про вакцинацію. Все у вас є, я смотрю, приложення «Дія». Ну, звісно, все законно. І, да, документ, що це ви, ну, звісно. Все, спасибо, вопросів не маю. Карантинні рейди проводять щодня. За останній місяць майже в кожен великий торговельний центр, перевіряючи, вже навідались по 6-7 разів. Кажуть, порівняно з початком червоної зони, кількість порушень зменшилась. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Молодці, так тримати. Так відреагував президент на кількість щеплень, які українці зробили минулого тижня – 1 600 000. Володимир Зеленський переконаний, ріст темпів імунізації дозволить подолати пік захворюваності. Вперше за 3 місяці рівень госпіталізації хворих на ковід знизився на 13%. Аби мотивувати українців щепитися і надалі та підтримати сфери, які найбільш постраждали від коронакризи, уряд ухвалив рішення виплатити по 1000 гривень кожному, хто вакцинувався двічі. Гроші перераховуватимуть через додаток «Дія». Для тих, хто без смартфонів, обіцяють розробити альтернативні схеми виплат. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа- та залізничні перевезення. Проте молодці не усі. 1200 гривень і ковід-сертифікат у кишені. На Дніпропетровщині кіберполіція спільною з Мінцифрою викрили чергову схему збуту підробних документів про щеплення. У змові підозрюють медсестру та її знайому, яка виступала посередником. Під час обшуків правоохоронці вилучили сертифікати про імунізацію разом із копіями паспортів громадян України та незаповнену довідку з печатками. За скоєне жінкам загрожує до 3 років ув'язнення. Загалом в Україні за минулий тиждень поліція відкрила понад 100 кримінальних проваджень за підробку документів про вакцинацію. Загалом з початку року поліцейські розпочали майже 1300 кримінальних проваджень злочинів цієї категорії, а також уже скерували до суду майже 140 обвинувальних актів. Слід також зауважити, що від загальної кількості розпочатих кримінальних проваджень у майже 50% особам вже повідомлені підозри. Стартер, генератори, клапани, спеціальні фільтри та інше пілотажно-навігаційне обладнання для військових літаків. Контррозвідка СБУ ліквідувала незаконний канал вивезення з України військових товарів. Знайшли понад 200 одиниць авіаційних запчастин сумнівного походження. Комплектуючі вилучили під час обшуків на одному з постів Київської митниці. Зараз тривають оперативно-слідчі дії задля встановлення всіх обставин та учасників вчинення кримінального правопорушення. Встановлено, що двоє мешканців Дніпропетровщини організували схему придбання на території України авіаційних агрегатів та комплектуючих до військової техніки з подальшим їх незаконним вивезенням до країн близького зарубіжжя для потреб військово-промислових підприємств та військових об'єктів цих країн. В рамках відкритого слідчими СБУ кримінального провадження вирішується питання щодо оголошення зловмисникам підозри. Майже кожна третя машина – стільки у нашому регіоні так званих євроблях. Період їхнього пільгового розмитнення нещодавно добіг кінця. Тож, з 11 листопада поліція має право зупинити машину з такими номерами і оштрафувати власника автівки. Наразі розмитнити свою автівку за пільгових умов можуть лише учасники бойових дій на сході України. Проте дієвої процедури у Кабміні поки не розробили. У нас дуже нормальний діалог з поліцією, вони так відносяться лояльно.
лояльно. Але вони перевіряють документи, щоб вони були справжні, щоб був страховий поліс. Ну, поки не штрафують, але вже мають на це право. Ну, нема так само вказівки від Міністерства внутрішніх справ зверху. Штраф перший 8500, потім 17 тисяч гривень і третій 170 тисяч гривень. Тому я не рекомендую бавитися в ці іграшки з державними органами. Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Гарного вам робочого дня та нехай все буде добре!